Сьогодні в форматі оцінки NL2 у нас була задача на movement order. Це переміщення в район виконання завдань з усією технікою та майном. Окрім переміщення, ми виконували другорядні задачі, такі як маскування техніки, обладнання фортифікаційних споруд. Також розгортали пост РХ-спостереження та метеоконтролю. Підрозділі постійно виконується радіообмін. Є фахівці, які діють згідно стандарту Operation Instruction. Підрозділ завжди готовий до вступання в бій, вогневий контакт. Також виявляти та захищатись від зброї масового ураження. Ми співпрацюємо з ротами, які знаходяться в цьому батальйоні, в цьому ФОБі.